область, синьому куті, Стеблина, Черкаська область, готується пара 56 кілограмів, Чайковський, Івано-Франківська область, Назарян, Харківська область. Будь ласка, на середину. Покажіть судді, увага, я прошу зайняти свої місця. Готується пара Чайковський, Івано-Франківська область, Стеблин, Назарян, Харківська область, Валіулов, Харківська область, Якушин, Черкаська область. Thank you.
На середину, будь ласка, виходьте. У цьому двобої перемогу отримала Чорнобривець, Черкаська область. Здравствуйте. Я вас прошу.